Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо та не увійшли до основного випуску новин. Де родинам загиблих захисників і захисниць України отримати безоплатну допомогу юриста чи адвоката? Родичі загиблих ветеранів війни, захисників і захисниць України можуть потребувати допомоги у розв'язанні юридичних питань. Отримати професійну юридичну допомогу можна, звернувшись до системи безоплатної правної допомоги. Це право гарантоване Законом України про безоплатну правничу допомогу. Як зазначили у прес-службі системи безоплатної правової допомоги, у 2023 році до них надійшло понад 3 тисячі звернень членів родин загиблих. У 572 випадках для розв'язання питань доводилось звертатись до суду. Допомога зі зверненням до суду також безоплатна. Консультації можна отримати дистанційно або завітати до бюро правничої допомоги. Усі способи отримати юридичну допомогу перелічені на сайті системи безоплатної правової допомоги. Буська податкова здає в оренду вільні приміщення. З метою економії бюджетних коштів на утримання адмінбудівлі, Буська державна податкова інспекція головного управління ДПС у Львівській області оголосила про здачу в оренду вільних приміщень. У разі зацікавленості суб'єктів господарської діяльності може бути вивільнена та здана в оренду більша площа. У рамках підготовки до основного турніру року чемпіонату України з кіокушинкан карате, який відбудеться 13 квітня, команда клубу «Окамі» взяла участь у двох турнірах. 24 березня відбувся чемпіонат міста Тернополя, де команду «Окамі» представили в основному наші початківці та показали хороший результат. Нашим спортсменам вдалося вибороти 8 призових місць різного гатунку. Тож призерами цього турніру стали Дубовий Дмитро, Погорєлов Олександр, Гапанович Святослав, Оберемко Данило, Брещенко Філіп, Леськів Денис, Малютін Валентин та Андреєв Вандим. Дякуємо Тетяні Чубатій за запрошення та чудову організацію турніру. А 30 березня уже основним складом клуб «Окамі» був представлений на чемпіонаті України з кіокушинкай кан карате, який відбувся у місті Луцьк. Провівши нелегкі поєдинки та отримавши безцінний досвід, призери турніру стали Богуцька Роксолана, Попова Богдана, Андрієва Поліна, Малютін Валентин, Андреєв Вадим, Фокін Тимур та Реп'янський Владислав. Попереду спортсменів чекає чимало турнірів різного рівня, тож бажаємо нашим майбутнім чемпіонам сили та наснаги працювати над собою і ставати кращими кожного дня. 3 квітня надійшло повідомлення про те, що в селі Комарин Почаївської громади Кременецького району горить житловий будинок. Площа займання 75 метрів квадратних. Внаслідок пожежі пошкоджено облицювання стін, меблі, речі домашнього вжитку, один житловий будинок. І знищено покрівлю та перекриття на площі 70 метрів квадратних. Внаслідок пожежі є потерпілий громадянин 1958 року народження. Причина виникнення пожежі та матеріальні збитки встановлюються. Пожежу ліквідовано черговим відділенням 23-ї ДПРП міста Почаїв. Під час гасіння врятовано 3 житлових та 1 господарську будівлю. Хлопці 63-ї бригади, які боронять нашу державу на Бахмутському напрямі, звітують про отриману допомогу і щиро дякують усім, хто долучається і допомагає. Велика подяка працівникам Кременецького ботанічного саду, Кременецькому академічному ліцею імені Уласа Самчука, Кременецькій загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 4, волонтерському центру «Джура» міста Кременець, благодійному фонду «Наша Надія Кременець» за турнікети, маскувальні сітки і мішки. Отож, дякуємо за вашу підтримку, небайдужість, за те, що при першій потребі ви неодмінно відгукуєтеся та допомагаєте. Слава Україні! Слава Збройним Силам України!